Доброго дня, шановні старосамбірчани та гості нашого міста. Ми раді вітати вас в цей літній сонячний день, День молоді та напередодні Українського загальнодержавного свята 25-ї річниці Дня прийняття Конституції України. День прийняття Конституції України – свято волі, цивільного миру і доброї згоди всіх людей на основі закону і справедливості. Урочиста частина з нагоди Дня Конституції України вважається відкритою. Запанує ми браття, у Божій сторонці. Душою тіла ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козаки. Зі словами святкових вітань з нагоди 25-ї річниці Дня Конституції України та Дня молоді запрошується секретар міської ради Ігор Жук. Доброго дня, дорога громадо, доброго дня, старосамбірчани. Від себе і від міського голови вітаю вас з сьогоднішнім святом Днем молоді, а також завтрашнім днем, Днем Конституції. Це неабияке свято нашої держави, це те свято, за яке боролися багато наших українців, які за це поклали життям, поклали своїм здоров'ям, поклали своєю свободою. Вітаю вас з цим святом і бажаю, щоб кожного і вашої родини, кожного з вас було все гаразд, щоб було сімейне тепло, щоб ваші родини мали вдосталь комфорту, вдосталь всіх благ, яке дає наше суспільство, наша громада. А принагідно, йдучи на свято, якось згадалися слова нашого земляка Кузьми Скрябіна, який в одній з пісень сказав дослівно: «Будь для батька нормальним сином». Тож кожному з вас бажаю, перефразовуючи його слова, бути для нашої країни, для нашої держави, для нашої неньки України нормальним сином або нормальною дочкою. Дякую вам. Бажаю вам отримати багато задоволення від сьогоднішнього свята. Є дати, які укріплюють націю, виражають дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення і майбутнє. До їхнього числа без сумніву відноситься і день прийняття Конституції України. Це одна із самих молодих свят сучасної України. І цей день ми віддаємо данину, повага символам держави, що пройшли довгий героїчний шлях. І саме в такий день на повні груди хочеться співати душею найкращі у світі українські пісні. Oh,
Дякуємо за теплі оплески, адже сьогодні чомусь так мало люду, неділя. І нас на сцені тут, напевне, більше людей, які є і стоять напроти нас. Але ми тоді дуже вам щиро вдячні. І кожна пісня, яка сьогодні виконана нашими артистами, для вас і для вашої душі, зокрема. Отже, другою піснею для вас буде пісня Ольги Яворської, музика Омеляна Леськіва «Прощай». Oh.
солістка Оксана Сидір. А зараз до вашої уваги українська народна пісня «Чом-чом не прийшов». Це безцінний дар природи. Його треба приймати з вдячністю, намагатися використати всі переваги цієї прекрасної миті життя. Будьте активними, здобувайте знання, наполегливо працюйте над собою, будуйте великі плани на майбутнє, сучасні і освічені. Ви творці сьогодення та майбутнього. Наші молоді люди, ваша енергія і завзяття, оптиміст і наполегливість знаходять втілення в бізнесі, в політиці, в науці та у виробництві, у спорті та мистецтві. Тому з нагоди сьогоднішнього дня молоді бажаю вам усім молодим творчої енергії, незалежних думок та сил. Ваш розум, душа і тіло прагнули всього найкращого. Твердо знайте, молодість не вік, молодість – це стан душі. Залишайтесь завжди молодими. З Днем молоді вас, молоді! І отже, для вас сьогодні буде надзвичайний твір на акордеоні, соло на акордеоні «Карусель». Виконує надзвичайно талановитий Ярослав Лішкович. Thank you.
наше продовжується під синьо-жовтим прапором, під охороною золотого тризуба герба живе і розвивається нова Україна, яку ми з вами любимо, будуємо, у якій будуть жити наші діти і онуки, і яка творить надзвичайно красиві колективи. Зустрічаємо оплесками народний аматорський сімейний ансамбль «Струни серця», керівник Оксана Сидір. І подарують вони вам пісню «На світанку». Радісного дня вам! Світанку рано вранці мати сина виряджала. Іди, сину, шукай долю, так вона мені казала. Іди, сину, та вдягайся, шукай долю, розвивайся, іди, сину. Одягайся, шукай долю, розвивайся. А я піду в свій широкий, що матусенька казала. Знайду волю, силу і долю, що земля подарувала. А я піду та співати свою долю, розвивати. А він піде та співати свою долю, розвивати. Несу до неба руки, щоб молитві заспівати. За родину, за Україну буду Бога я благати. Дай же, Боже, світлу волю розвивати нашу долю. Дай же, Боже, світлу волю розвивати нашу долю, нашу волю, нашу долю. Отже, наші чарівні, хороші струни серця подарують вам ще одну пісню «Стояла у лісі береза». Твоя.
та пригорнися, дай мене приголу. Хоч тепле літо, хоч зима, собою в нас розлук нема, бо наше віття на довголіття покання обійма. Бо наше віття на довголіття покання Карпат. Керівник Світлана Раставецька. Василь Попадюк. Коломийки для вас. Коханий, щире твоє слово, небо твоє ніжно-голубе, рідна Україна, земле колискова, обіймаю піснею тебе. Ти, моя Україно, виконує Назарій Проць. Нас розкидає життя по всьому світу, а всі ми України рідні діти. І коли вже ностальгія душу грає, мені пам'ять Україну повертає. Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо. Твоя мова калинова, солоніна, зігріває моє серце, Україна. Україна, ти моя Україна, і до тебе я лину, по моїй тут
дитина, я частинка твоя. Ти мене поклич, я тебе почую. Твої болі, твої радощі відчую. Повертатися до тебе буду знову. У житті моєму ти не випадкова. Україна, ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти моя Україна, і до тебе я вину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти моя Україна, і до тебе я вину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Мій край олечий, крикітуча країна, вишневі садки, чаклуни, солов'ї, любисто калина, моя Україно, в душі ти назавжди і в серці моїм. Отож, усіх присутніх вітає народний аматорський вокально-інструментальний ансамбль «Прикарпатські Бескиди», керівник Іван Котовський, і вітає вас піснею вітальною. Краяни, хай зоріє мир між вами, і щасливо веселиться місто і село. Вітаю щиро велику я родину, щоб вам засіяли, зродилися поля, і квітне у піснях велика Україна, живе щасливо, бо вибрана земля. Добра багато радості і миру, хай виростають ваші доньки і сини, і зберігають у серцях Христову віру, живіть у правді без поблажі і любви. Добрий день, мої краяни, хай буде вже мир між вами, бо живуть косацькі внуки на своїй землі. Добрий день вам, веселіться, і ніколи не журіться, принесе вам щиру правду, доля на криві. Вітай щиро велику я родину, щоб вам засіяли і зродилися поля, і квітне у піснях велика Україна, живе щасливо, бо вибрана земля. Добра багато радості і миру, хай виростають ваші доньки і сини, і зберігають у серцях Христову віру, живіть по правді без обману і біди. Трошки допомагайте, вітаємося, до вас. Щиро велику я родину, щоб вам засіяли, зродилися поля, і квітне у піснях велика Україна, живе щасливо, Богом вибрана земля. Добра багато радості і миру, хай виростають ваші доньки і сини,
і зберігає до серця Христову віру. Живіть по правді без обману і біди. А зараз, друзі, допомагаємо ручками. Перестане сонце гріти, ясен місяць світити. Зараз одну пісню подарую вам, пісню про Україну. Валерія Яв. То ми раді їх вітаємо. Але сьогодні день народження і в нашого соліста, у мами Ані, у Івана Котовського. Анічка, ми щиро вас вітаємо. Дякуємо вам за співочого сина. Будьте щасливою, будьте здоровою. І хай завжди на вашому шляху світить сонце. Тепле, ласкаве і радісне. І падає вам в душу піснями вашого Іванка. І ще одна пісня композитора Мозгового «Мій рідний край». Там, де голі полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерчок ген розмай. Як ця пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю дай, понад горами дійде пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Крута. Край, мій рідний край, пісенний край, серцяття і Крута. Ти моя любов, ти рідна матінка, моя земля. В
Приїжджайте в старий Самбір, приїжджайте, люди добрі, завжди будем раді вам. Хлібом, сіллю вас зустріну, файну пісню заспіваю, шану нашим рідним дням. І у синю тай понад орами вине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, шеремо шайберта. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінка, моя земля. Опа! Трошки ручками, ручками, допомагайте нам. Зараз допомагайте співати нам. І у синю даль понад орами вине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, шерема шай крута. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття і труда. Моя любов, ти рідна матінка, моя земля. Родилися і живемо у такій чудовій мальовничій землі, у нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. Тож будьмо гідними своїх предків, любімо рідну землю так, як заповідав великий Тарас. Збережімо її волю, конституцію, шануймо і поважаймо один одного і свою гідність. А вам, молодим, гарної, великої і величної української долі на українській землі. Молодь змінює світ. Рідні простори у небо зору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щаслива наша путь. Гарячі з нами удача, хай щастить. Ми світ залишимо світ, бо Бог змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині, жовто-синім лишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це Україна. Залишимо світ, бо Бог змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолає. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею. Вогонь палає.
Україно, ми зробимо тебе краще. Наші думки незалежні, наші кроки сміливі. Ми впевнено йдемо до своєї мети. Бо ми ті, хто змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. Серцяхто на вогонь палає. Ми молоді, ми все здолає. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. Серцяхто на вогонь палає. Ми молоді, ми все здолає. Зі святом всіх вас, шановні! З Днем молоді, з Днем Конституції, щастя, миру, достатку, впевненості у безхмарне майбутнє нашої держави! Сьогодні свою творчість дарували вам колективи Центру культури та дозвілля міста Старого Самбора. Святом вас! До нових зустрічей! А наші святкові програми на вечір ще продовжуються. Святом молоді! Молодійте душею і ви, любі мої! Не старіємо! Давайте разом будемо з вами зустрічати величний, гарний вечір молоді. До нових зустрічей!